І остання гра цього туру, про яку я зараз скажу, а вам скажу, що після того, як ми поговоримо про те, що ж відбувалося в останній грі нашого туру, від мене буде обов'язково інформативний блок, залишайтеся з нами. Отже, Динамо Відрадний приймав у себе в гостях команду Березняки. Рахунок 0-3 на користь команди Березняки. І бути чесним та відвертим, я особисто, і навіть дехто з моїх знайомих та колег по нашому цеху, коли дізналась про цей рахунок, ну, думали, технічка, можливо. 3-0, знаєш, 0-3, нормально, ніби так. Але виявляється, що Острянський навіть прізвище записав тих людей, які забували в цьому матчі. Тому що ж відбулося в цій грі? Саш, хотілося б почути від тебе. На самом деле, результат достатньо неожиданный і для мене самого. Я вибачусь, перед прогнозом, ти ставив рахунок 2-1 за це чи ні? Чи я помиляюся? На да, своєї да, команди? Да. Ну ти ставив на свою команду. Я ставив на свою команду, да, как бы, но... Інший експерт, який ставив проти тебе? Естественно, я да. Я, знаете, смотрел статистику на разных сайтах, где у нас конкурс прогнозистов. В принципе, никто не ставил на Березняки. Утрылый-ка. Ставили, причем ставили такие счета, честно говоря, мне аж страшно было, 0-5 ставили в пользу Динамо Отрадного, там 1-6 я видел. Вот четко помню, что Коля из Самсона 5-0 в пользу Динамо Отрадного. Ну, будем знать этих антигероев. Нет, ну, как бы, на самом деле, во-первых, мне абсолютно понятна такая статистика прогнозов, потому что играла команда, которая заняла второе место сначала, против команды, которая заняла второе место с конца. Это абсолютно нормально. Вопрос в том, что команды меняются, и не обязательно даже меняются составы этих команд, меняется какое-то отношение людей, меняется подход к игре. Саша, якщо ти говориш, я так просто хочу тобі одразу запитання про команду Березняки. Це як Фенікс, який встав з вогню? Чи як? Та ні, на самом деле я просто весь прошлый сезон, ми коли знімали ці передачі, я практично в кожній передачі удивлявся одной простой вещи, якщо ти помнишь. Я так говорю, я не понимаю. Я не понимаю, чому Березняки проиграли этим, чому вони проиграли этим. Може бути. Було таке в цьому сезоні ми можемо очікувати від Березняків, що тепер вони покажуть. Ну, упустившись туди, ну скажімо так, будемо відвертими, да? Команда вилетіла. Ну, да. І в неї з'явився просто шанс. Вона знову повернулась. Я не знаю. Тобто, в тому, що я ж говорю, що не змінився кардинально состав. Да? У нас там додавалось 2-3 чоловіка. І, звісно, вони принесли какую-то там какое-то изменение в игровом рисунке. Ну, говорить о том, что все играют те же люди, что играли в прошлом году, по большому счету. Играют, но лучше они играть не стали, тем более зима. Я думаю, что тут присутствует, во-первых, прежде всего, все-таки присутствовала определенная недооценка со стороны Динамо Отрадного. Это, ну, я уверен. То есть я уверен, что ребята из Динамо, они выходили спокойные, уверенные, что как бы, ну вот, этих-то мы уж точно обыграем. Вот. Плюс, конечно, большое желание было доказать, может быть, даже самим себе, что мы тоже можем бороться и можем выигрывать. Игра получилась довольно интересной, и тактическое наше построение, мы построили игру в атакующий футбол. Мы атаковали 70 минут, наверное, вот, практически атаковали и прессинговали на чужой половине поля. Позволило это то, что хороший был сбор, у нас было 19 человек. И мы могли, когда люди уставали, делать замены, хотя до обратных замен дело не доходило. То есть человек отыграл, он сел на лавочку, он уже отдыхает. Вот. То есть где-то до 70-й минуты мы прессинговали, счет был к тому времени уже 3-0. Потом мы перестроились, спокойно засушили игру и добили ее до конца. То есть по большому счету динамовцы, конечно, наверное, должны были забить в концовке один гол. Там была такая пара... Мяч метался вроде бы по нашей штрафной, но так до удара дело и не дошло. Ну, с другой стороны, арбитр там наш гол не засчитал, абсолютно чистый. Лежал игрок наш травмированный в углу штрафной, он свистнул вне игры. Ну, не знаю, насколько я знаю, это не свистится, он в эпизоде не участвовал. Ну, это такое уже. Ну, да. Обсуждать это не имеет смысла. На самом деле, я же говорю, делать какие-то выводы по одной игре,
Я бы не стал. Да, рано. Надо посмотреть, как будет дальше. Ну що ж, як буде далі, ми побачимо вже далі з вами. Команда New Life та Катран, команда Sea Stars і команда Samsung та Inter принесли свої ігри і гратимуть, ну як ми вже говорили, десь там під час Евро. Можливо, десь біля одного зі стадіонів та прийматиме хтось когось у нас в гостях. Ну, стосовно інформативного блоку, друзі, я хотів би сказати, що ми граємо з вами по новій системі, якщо ви пам'ятаєте, заявочними карточками, і хоча вони ще не всі готові, вони в процесі роботи, хотів би повідомити вам, що ми граємо обов'язково по заявочним листам. І якщо чиєсь прізвище потрапить у забиті м'ячі, або ж хтось випадково вийде на поле, хто не заявлений в цьому листі, це буде технічна поразка. Ну, я думаю, повинні бути якісь об'яснення, тому що у нас є три ігрока. Три свободных игрока, которые могут быть не заявочным листе. Но это должно быть четко пояснено. И вообще-то говоря, договаривались мы и в регламенте новом, который, я надеюсь, уже вот-вот появится на сайте, арбитр перед игрой должен записать в свой рапорт три этих самых фамилии, если вы используете игроков вне заявочного листа. Не после игры, а до игры. Саша, а скажи, будь ласка, в рапорти будуть записуватися гравці також, які приїхали на гру? Там є? Ні, ми поки від цього йшли. Це достатньо длинна процедура, я думаю, може бути з наступного року. Тобто поки що в рапорті повинно бути тільки три фамілії тих ігроків, які використовуються вне заявочного листа. Зрозумів. Кроме того, там игроки, забившие голы, естественно, игроки, получившие желтые карточки. В этом году будут введены санкции за, по-моему, 5 желтых карточек. И игроки, получившие красные карточки. Но самое главное, я еще раз подчеркиваю, это сообщить арбитру фамилии трех игроков, которых нет в заявочном листе, чтобы не было потом вопросов. Ось так ось. І ще також я хотів би додати, що в цьому сезоні особисто я хотів би запустити новий відеопроект, і він буде називатися «Новини від Гонда». Я з задоволенням прийду на вашу гру, якщо ви запросите мене, чи то я буду вибирати, на мій погляд, найцікавішу, приїжджати з відеокамерою, робити якісь коментарі, брати інтерв'ю у організаторів команд до та після. І сподіваюся, що також знімати цікаві моменти і потім висвітлювати їх у відео, такому аналізі, хто як грав, хто як відзначився. Отже, запрошуйте мене на свої ігри, я з задоволенням приїжджатиму. Звичайно, буду ставити деякі умови. Тільки не бійте. Ну, щоправда, нікому не скажу, що там потрібно мені приїзд заплачувати. Ні. Умови будуть трішки іншими. Ну що ж, дякую вам за те, що ви були з нами. Дивіться нас і далі буде анонс туру номер 2 у Вищій лізі ХФЛ.